Я просто, я до смеха иду. Перший раунд. Три удара. Другий раунд. Хочу нагадати, що у рингу змагаються представники Івано-Франківської області.
Кандидат майстра спорту України Олександр Соломенніков та вихованець зі США номер 2 міста Луцька, чемпіон Волині Дмитро Зінчук. Третій раунд. Вітаємо! Боксери залишаються в рингу. І до нагородження запрошується.